Доброго дня. Сьогодні у нас дійсно семінар, який присвячений нас першу чергу. Це 1 червня у нас свято дітей, прав захисту дитини. Тому так у нас актуально є дане питання. Ми присвятили цей семінар саме психології дитини, експертизі психологічного стану дитини. Актуальним є, тому що потреби дитини, вони є незахищеними в нашому сьогоднішньому сьогоденні. В зв'язку з також подіями, що відбуваються в нас на Сході, це є дуже актуальним. Тому дуже велика потреба в проведенні таких експертиз психологічних. Да? І тому наші експерти, вони, звісно, потребують відповідно ще співпраці з психологами. Раді вас привітати на наших теренах, в приміщенні, в якому розташовується Київський науково-дослідний інститут експертиз, якому на протязі через місяць буде всього лиш 105 років. Ви вже були, там, хто з вас попав в музей, там ми дивилися на історію цього закладу, установи, які створили ще до революції. Метою забезпечення доказів при розкритті розслідування злочину. Ну, на даний час трошки функції додавались, тому що і судочинство змінилося. У нас за 105 років фахівцями інституту проведено понад 1,5 мільйона судових експертиз і близько 750 – це за роки незалежності. Впровадження 220 науково-дослідних розробок. Ну, інститут, крім того, що проводить судові експертизи, він дуже багато займається науковою, науково-методичною діяльністю. Ми створюємо методи, методики, методичні рекомендації для проведення судових експертиз, зокрема і досліджень, і інших якісь напрямків, що стосуються взагалі життєдіяльності нашої держави. Я сьогодні вам хотів би представити ось проект «Я маю право», який започаткований був свого часу Міністерством юстиції України, був підтриманий свого часу Кабінетом міністрів України і в 2017 році, відповідно до указу президента України, 2018 рік був оголошений роком реалізації проекту «Я маю право». Насправді, проєкт дуже масштабний і дуже цікавий. Він безпрецедентний за своїм поширенням, за напрямками діяльності. І фактично гаслом даного проєкту є «Знаю, дію, захищаю». Фактично, у цих трьох напрямках цей проєкт і діє. Тобто, в першу чергу, це проєкт правоосвітній. Він спрямований на те, щоб повідомити, або, скажімо так, повідомити, напевно, якнайширшу аудиторію про їхні права і про те, яким чином саме вони їх зможуть захистити. Друге – це дія, відповідно, тобто це створення необхідних умов для того, щоб дійсно суб'єкти правовідносин, спірних правовідносин, вони могли захистити свої права. Ну і, відповідно, захищаю – це створення конкретних умов для того, щоб право було не тільки формальним, але і реальним. Що стосується проєкту, він зараз на даний момент діє в ряді напрямків. Ну, в першу чергу, це протидія насильству і можливість реалізації або забезпечення сплати аліментів. Це що стосується прав дитини. Ваш покорний слуга Ерхін Юрій Борисович, я вообще как и Швеции Жнецина дудец, с тем, что у меня и педагогическое образование, пединститут закончил, филолог я, русский язык, литература и психологическое. Поэтому у меня три допуска, я имею право проводить три экспертизы. Тут Александр Григорьевич обмолвился, я специально на этом акцентирую внимание, гиперполезная вещь. У меня допуск и по психологии, эксперт-психолог, я еще и эксперт-лингвист. У меня есть допуск и на устную речь, и на письменную речь, еще и фоноскопия. Вот. В связи с тем, что у меня базовое филологическое образование есть. В нашей с вами общей деятельности гиперважный аспект, ну, я просто по моим скромным подсчетам, в числе судебных экспертов государственных учреждений я один такой, то есть в одном лице и психолог, и лингвист. Я просто открыл это направление давным-давно, и здесь я просто однозначно утверждаю, что гиперважное направление, где-то даже я сейчас подыскиваю, может быть, классического филолога с дачей еще психологическое образование, потому что видение, например, то, о чем
шеф буквально 2 минуты назад сказал, видение в тексте психологических аспектов, рукописный текст, например. Гиперважная вещь, например, при оценке предсмертных записок, материалов, дневников, девочки, подростки ведут дневники, переписка в социальных сетях, потому что правоохранительные органы тупо читают тексты, прямое значение, больше ничего, а за ним кроется и что-то скрытое, гипертекст, какое-то значение скрывается. Поэтому вот это направление у нас, кстати, новое. Я имею в виду на стыке лингвистики и психологии. Мы его называем психолингвистические исследования. И даже с этого года мы начали разрабатывать методику комплексных психолого-лингвистических исследований, где классическая лингвистика вот так вот, как шнурки на ботинке, пересекаются с психологией. Безусловно, на сегодняшний момент очень серьезной такой проблемой является оценка уровня профессионализма людей, которые так или иначе влияют на принятие судебного решения, потому что очень часто судья кроется властной думкой. И люди могут обладать великолепной речью, хорошими ораторскими искусствами, диплом психолога, да, и эмоционально повлиять на принятие решения. На жаль. Есть на сегодняшний день идея. Она будет, конечно, реализована не завтра, не послезавтра, через какой-то период времени. Идея лицензирования деятельности психолога. Наверное, там будут и продуманы все те направления, которые психолог, не может психолог быть и специалистом возрастной психологии, да, и в психологии деятельности и так далее. Будут направления как в медицине, и будет, в принципе, об этом уже очень серьезно говорится на науково-методичной раде при Министерстве освиты, что необходимо это делать.